А от у київських лікарнях повертають до життя військових і цивільних, які потрапили під ворожі обстріли. Медики втомлені, мало сплять, але не скаржаться, бо вони так само міцні, як і бійці на передовій. Кажуть, що будуть працювати понаднормово, якщо треба, і доки не одужає кожен поранений пацієнт. Давайте подивимось. Три операції позаду і майже рік лікування попереду. Таку ціну Олексій платить за те, що повернувся на батьківщину. 23 лютого він ще був на заробітках у Словаччині, але наступного дня дізнався – почалась війна. Я заходжу в Ютуб. Я довго там не сидів, я рюкзак закинув, у мене речі, все там лишилось за кордоном, я рюкзак закинув на плечі і поїхав сюди. Олексію 20. Він хотів потрапити до тероборони, але його обстріляли у житловому кварталі Києва, щойно він приїхав. Лікарі кажуть, хлопець рветься воювати навіть на лікарняному ліжку. Допомагає персоналу. Мабуть би хотів, щоб трошки попрацювати як медбрат, ну ми поки що його тормозимо. Здобув було лікаря, якщо приїду додому, буду плести свідки, щось буду робити таке, я не знаю. Повне одужання Олексію світить не скоро. Адже поранено обидві ноги. Якщо ми вкладемось в 8-12 місяців, то це буде гарний результат. Всі, кого привозять після російських обстрілів, це важко поранені, кажуть медики. Легких вогнепальних поранень не буває. Дуже складно це, коли поєднана травма. Тобто травма черевної, грудної, порожньої кінцівок з переломами чи без переломів. Це завжди велика крововтрата у людей. Максим потрапив під мінометний обстріл просто у себе вдома. Запускав просто собаку в хату і прилетіло у сусідський участок один снаряд. Ось. Я стояв просто в коридорі і отак от через забор і через двері залетіли осколки. Три осколки прилетіло, один під ногу, другий на виліт і третій на виліт в спину. Тобто мені повезло, що я став трошки боком, і тому от сюди зацепило, отак зацепило і отак. Каже, постраждала і його собака. Попала під глаз, під челепу, трошки лапу зацепило. Але зараз я не знаю, що з нею буде, може прийдеться усиплять. Родичі Максима в оточенні російських військ. Моя сім'я частично знаходиться зараз в окупованій у Бучі. Тобто знаходиться там мама, бабушка і дядя. Ось там вообще изначально була бабушка і дядя, але мама туди поїхала для того, щоб їх забрати, так як дядя у мене інвалід, він сліпий і передвігатися дуже важко може. Тому вона поїхала. Зараз вона там, поки чекаємо зелений коридор для того, щоб їх забрати оттуда. Чи є куди повертатися з лікарні, Максим поки не знає. Адже снаряд хоч і влучив у сусідній будинок, його помешкання теж постраждало від ударної вибухової хвилі. Ну я знаю, що мінус машина постраждала, вікна, але просто повезло, що не зачепило ні газ, ні світло, нічого. Тільки окна постраждали, де і фасад будинку, ну і забор. Одразу ж після цього інтерв'ю Максима забрали на чергову операцію. Адже з його тіла лікарі змогли витягти тільки два з трьох уламків. Третій у мене в кості залишився. Російські сувеніри, які дістаються з ран пацієнтів, стануть ще одним доказом злочинів окупантів у міжнародному трибуналі. Максим уже готується давати свідчення. І осколки йдуть на обстеження, а на експертизу. Поліція приїжджала, все зафіксувала, тобто опитувала сусідів, фотографувала. Лікарі кажуть, в Олексія та Максима ще не найгірша ситуація. Є пацієнти, яких буквально витягували з того світу. У Ворзелі людина отримана вогнепальне поранення кінцівок тазу, і вона 3 доби була з медичною допомогою, яку надавав сусід. Якщо б його ще 2 доби не доставили, то він би загинув. Він був прооперований, досі тривалий час знаходиться в відділенні інтенсивної терапії, зараз готується для подальших оперативних втручань на кінцівках. Деякі пацієнти, коли приходять до тями, дізнаються, що втратили найближчих. Хлопці з-під обстрілу, з-під Ірпеня були теробороновці, це минами їх накрило. Брат, який з ним служив, загинув. Його привезли, а брата вже немає. Медики працюють без вихідних по багато годин підряд. Зараз працюємо в цілодобовому режимі, починаючи з першого дня війни.
Та лікарі не скаржаться. Навпаки, кажуть, що встигають відпочивати. У нас є ротація персоналу для того, щоб безперервно надавати допомогу. Тобто, грубо говоря, один спить, два працюють. Бояться лише одного – обстрілів. Від початку війни російські війська атакували майже 80 лікарень. Це варварство, що можу сказати. Лікарня завжди – це було святе. І усі війни, окрім тільки гітлерівських, да, фашистів, на лікарні ніхто не нападав. Бо це ж безглуздя. Треба ж розуміти, що лікарня сьогодні працює, ну, грубо говоря, проти тебе, а завтра вона тобі може знадобитися. Для твоїх громадян, для твоїх, я знаю, військовослужбовців. Поки що район цієї лікарні не обстрілювали. І це дало можливість виходити майже 30 поранених. Дехто навіть уже повернувся на передову. Слава Богу, всі наші військові і цивільні вижили. Ми вже майже всіх виписали, і зараз декілька пацієнтів ще у нас проходять відновне лікування. Антоніна Кучеренко, Олексій Баклайкін для телеканалу «Київ».